Вони визнані унікальним товаром і географічним зазначенням, тобто таким, що виробляється виключно в певній місцевості і не може бути повторений. Мова про кролевицькі рушники. Там їх виготовленням раніше займалась ткацька фабрика, а технологію виготовлення вивчали в дитячих освітніх закладах. Хто сьогодні виготовляє такі рушники і що відбувається з традиціями кролевицького ткацтва, розкаже наша журналістка Олена Рашевська. Спочатку, щоб виткати рушник, береться технічний малюнок. Одна клітиночка – це одна ниточка. І перебирається кожна ниточка руками. Считається, закладається червона ниточка руками в нашу основу. По одному міліметру, по одній клітиночці, лише тоді виходить вже готовий малюнок, готовий рушник. Це єдине офіційне місце, де сьогодні виробляють і продають вироби кролевецького ткацтва – комунальне підприємство «Кролевецькі рушники». КП створили при районній раді після банкрутства кролевецької ткацької фабрики у 2007 році. Звідти залишилися старовинні станки. Тетяна Зінченко професійно займається художнім переборним ткацтвом 33 роки. Спеціальність отримала в місцевому училищі. Раніше працювала на фабриці. Я прийшла, мені було 17 років, мені подобалось, я так осталась і працюю по цей день. Мені подобається рисунок. Закласти його, потім інтересно, як воно закінчиться, який орнамент буде. Пані Тетяна – одна з двох майстринь, які залишилися на підприємстві. Дві за цього нашого, ці два роки, за локдауну цього. Нема людей, нема весіль. Ми ж, як весна починається, то в нас весілля. І дівчатка мої не співали навіть їх ткати. Тяжкий період – це зима була. От 3 місяці зими, я ж кажу, що ніяких замовлень, люди, мабуть, всі гуляють. Не хватало, бо було, брала позики у нас, банки, щоб заплатити зарплату. Пані Оксана каже, що якби установа не була комунальною, то невідомо, чи змогла б вона існувати. При підприємстві є магазин, продають вироби через інтернет, але вихідні матеріали дорогі і зарплату треба платити незалежно від виручки. А де ти? Покажи, де бердо. А де там механізм? А де реміз? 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 Це майстриня Олена Петрова навчає онучку. Жінка працює вдома. Каже, що ткацтво для неї – це захоплення та покликання. Не тільки ремесло, а й вид мистецтва. Крім того, що є секрети ткання і секрети різних технік перебору, а ми робимо 6, у Кролевці робимо 6 різних технік перебору, і однобічні, і двобічні техніки перебору, ще є знання по орнаментації. Кожен елемент орнаменту несе свою смислову нагрузку. Немає на полотні християнства. Це період дохристиянський, це язичництво в чистому вигляді. Я попрацюю за верстатом, мене, наприклад, наче і здоров'я додається. Мене розпирає, мені так хочеться передатися, у мене дві доньки ткалі. Я все-таки надіюся, що я передам це знання всій внучці, хоч їй 5 років тільки. Пані Олена виконує замовлення – весільні рушники, серветки, доріжки, купони на одяг, будь-які текстильні вироби. Сказати, що так очередь стоїть, звісно, ні. Замовників не дуже багато. Пані Олена розповідає, що познайомилася з ткацтвом у школі. На уроках виробничого навчання працювала на кролевецькій фабриці художнього ткацтва. Зараз в неї власний верстат, зроблений на замовлення. Рушник стандартного розміру, одна ширина, 7 довжин, виготовляє до тижня. Це дуже важко. Є багато молоді, випускники, але вони не зможуть навіть почати, тому що коли ти з досвідом, ти швидко робиш виріб, можеш його продати і купити сировину. Або ж я, наприклад, працювала і пенсіонерка, я зробила собі верстат новий, я закупила собі сировину. Коли людина, молодь, приходить до цього, ніде не працюючи без коштів, це практично неможливо почати, це дуже великі кошти. Сучасні старовинні кролевецькі рушники зібрані у місцевому музеї кролевецького ткацтва, який відкрили 10 років тому. У його фондах близько 1500 тканих кролевецьких виробів – скатертини, настільники, килимові доріжки та інші зразки переборного ткацтва. Нам колекцію спочатку передали з музею, який був на фабриці художнього ткацтва. Зараз перед нами стоїть завдання знайти унікальні рушники, які ще збереглися, можливо, у когось вдома, старовинні рушники.
вершники з унікальними орнаментами. Єдиний в Україні навчальний заклад, де готують спеціалістів за професією ткач ручного художнього ткацтва – це Кролевецьке вище професійне училище. На спеціальність беруть після 9 класу, навчання – 3 роки. Цьогоріч набір буде, а ось минулого року групу художнього ткацтва не набирали. Зараз тут навчається одна група – другокурсники. Одна група в нас є в училищі, невеличка група ткач ручного художнього ткацтва, тому що ці групи невеликі, вони в кількості 15 осіб набираються, мають статус художньої професії, так як кожен робить індивідуально, не повторюючи інші роботи. Працевлаштування, звичайно, проблема є в нас, так як колись була у нас фабрика художнього ткацтва, не було в нас проблеми ніякої, а зараз тільки залишився цех, на базі там району. Людмила Минтус розповіла, що серед випускників потім ткацтвом займаються тільки ті, хто обирає його для себе як хобі.